Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Сьогодні дуже швидко, поки не вимкнули світло на районі, п'ємо пиво Факс. В такий час живемо зараз важкий, що навіть пиво доводиться пити екстремально. Сьогодні планувалося зовсім інше пиво, але під руку підвернувся оцей Факс. Це не зовсім справжній Факс, я вважаю, це Литва. Це його імпортує власний імпорт магазинів АТБ. Сьогодні акційна ціна на нього була 28 гривень. Зараз спробуємо, що це за Факс. В мене був спеціальний факсовий бокал, але він був дуже з тонкого скла, і він, коли його мили в посудомийній машинці, розбився. П'ємо з бельгійського бокала. Так, густа піна, ну таке, я вже собі уявляю, що це буде на смак. Так, баночка в кадрі. Така явно виражена гірчинка, легке. Взагалі мені останнім часом одне легке пиво попадається. Так, мало чим вирізняється, скажімо так. Ще ковток. Легко п'ється, така в міру, я би сказав, гірчинка. Ну, що нам хотіти від пива за 28 гривень імпортного? Таке собі, легеньке, простеньке, головне, що воно холодне і затамовує спрагу. Такий вікінг у нас тут. Свого часу я дуже багато випив різного Факсу. Більш за все мені заходить їх стаут. 8 градусів, по-моєму. Дуже непоганий. Давно, правда, його не пив. Чорний 4,7% в них є. Теж непоганий. І креплене 10% пиво. Світле, не пам'ятаю яке, ну таке от, випиваєш баночку і вже добре. Є синя банка класік, біла банка ще якась, ну все от схоже на оце зелене, так. От, ну якби це був стаут, я б випив може навіть дві баночки. Так, стаути я давно не бачив у нас в магазинах. Якщо цей зелений робить Литва, то я думаю, що скоро може вони теж почнуть робити і чорний, і креплений. А креплений йде з акцизом навіть. Так, п'ємо далі. Щось потрібно придумувати про це пиво. Ну, як на свої гроші, як для пастеризованого пива в банках, непоганий. Я не буду чекати, поки воно закінчиться, щоб потім якось вже свою думку виразити більш яскраво чи більш професійно. Я просто його зараз доп'ю. А якщо вам це відео сподобалося, з вас лайк, комент, підписка. В коментах обов'язково напишіть побажання. А я йду допивати це пиво. До зустрічі наступної п'ятниці.